Таблоїд Financial Times у своїх передбаченнях на 2024 рік висловлює прогноз, що соціальна мережа X, колишній твіта, Ілона Маска може зіткнутися з банкрутством цього року. Згідно зі статтею, чи стане X банкрутом? Так. Ілон Маск часто користується загрозами банкрутства для стимулювання своїх співробітників, відомий із застосуванням такого методу в Тесла та SpaceX. Але на цей раз. Коли доходи від реклами в X різко впали, а спроби створення нових джерел доходу зазнали невдачі, існує значна ймовірність, що це може статися. Після нещодавніх емоційних заяв проти рекламодавців, маск може виявитися досить безрозважливим, щоб вважати, що він зможе провести компанію через банкрутство і все одно залишитися на вершині. Боротьба маска за контроль над X в умовах банкрутства стала б захоплюючим продовженням напруженого процесу покупки твита, відзначається у прогнозі. Попередньо повідомлялося, що соціальна мережа X, колишній твита, очікувала доходи від реклами близько 2,5 мільярда доларів у 2023 році, що суттєво менше порівняно з попередніми роками. У звіті Media Matters for America зазначається, що платформа X розміщувала рекламу відомих брендів, таких як Apple, поряд із антисемітським контентом, таким як МАМИ, що пропагують нацизм як духовне пробудження, і цитати Адольфа Гітлера, представлені в інспіруючому стилі. В результаті цього стало відомо, що ряд компаній, включаючи Apple, Disney, Comcast, Lionsgate та Paramount Global – Припинили закупівлю реклами на платформі X.